За напад на поліцейських під керівництвом народного депутата прокуратура Донецької області порушила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує до 5 років обмеження волі. А от нардеп Парасюк називає заяви поліції Донеччини брехнею. На сторінці у Фейсбуці він написав, що сутичку навпаки спровокували правоохоронці. Буцімто побили сестру нардепа, а проти батька застосували сльозогінний газ. З опіками очей його довелося шпиталізувати.